9 травня в Одесі запам'яталося не тільки покладанням квітів, вітанням невеликої кількості ветеранів, які ще залишилися в живих, а й низкою конфліктів і провокацій. Так на Алеї Слави частина учасників акції «Безсмертний полк» вигукувала «Одеса – русський город» та «Слава Новоросії». Слава Новоросії! Загалом на Алеї Слави поліція затримала 5 людей. Один із правопорушників приніс заборонену символіку, а саме портрет міністра оборони СРСР і члена президії ЦК Компартії Георгія Жукова та георгіївську стрічку. Її поліція викликала агресивну реакцію учасників акції, почалися сутички. Серед 5 затриманих був і 17-річний хлопець, який приніс на Алею Слави свастику. Щоправда, він має психічні розлади. Поліція підозрює, що хлопця могли використати противники святкування 9 травня з метою провокації. Ще 4 осіб затримано в інших місцях святкування, зокрема на меморіалі 411-ї батареї. 45-річний чоловік прийшов на урочистості у радянській пілотці із червоною зіркою. Його дії так само підпадають під порушення закону про пропаганду комуністичного та націонал-соціалістичного режимів. Поліцейські притягнули до адміністративної відповідальності 9 осіб, на яких складено 12 протоколів та одну постанову. Також розпочато 2 кримінальних провадження щодо фактів пропаганди комуністичного та нацистського тоталітарних режимів. Серед порушень також дрібне хуліганство, злісна непокора законному розпорядженню поліцейського, порушень правил щодо карантину людей, невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей, пропаганда георгіївські гвардійські стрічки.